Вітаю вас. Це програма «Тема дня» на Уніан ТБ. Мене звати Іван Голуб. Сьогодні у нас в гостях юрист громадської організації «Крим-СОС» Вікторія Савчук. Добрий вечір. Добре. Дякую, що завітали. А говорити ми сьогодні будемо про дискримінацію шляхом прописки. Якщо надавати дефініцію нашої сьогоднішньої теми, мова піде про постанову Кабміну номер 207, згідно з якою ті, хто виїхав з місця реєстрації більш ніж за 30 днів, повинні офіційно реєструватися в іншому місці або платити штраф, якщо попадуться. Тож, Вікторія, які ризики несе в собі цей документ, як для переселенців, так і для усіх громадян України, зважаючи, що інститут прописки в країні начебто було відмінено? Так, це насправді дуже дивна постанова і, в принципі, дуже дивна практика, тому що на сьогоднішній день Україна взяла курс, як ми бачимо, на євроінтеграцію, і відбувається в нашій країні реформа взагалі системи реєстрації місця проживання. Реєстрація місця проживання, вона потрібна, але вона повинна бути не в такому контролюючому вигляді. Ми розуміємо, що, наприклад, скандинавські країни, в них є досить жорстка система реєстрації місця проживання, ну, взагалі, такого контролю над людиною. Але ми бачимо рівень життя, ми бачимо соціальне забезпечення у цих країнах. Ну, тобто, а у нас і з рівнем не дуже, і з соціальним забезпеченням, і реєстрація, як ми бачимо, з цих новацій, ну, дійсно, створюється такий тотальний контроль над людиною. Правильно, я розумію, що українців краще вже не контролювати з таким рівнем життя. Враховуючи, просто я маю на увазі, що враховуючи купу проблем в нашій країні на сьогоднішній день і таку серйозну дискримінацію з боку, на жаль, з боку уряду по відношенню до внутрішньо переміщених осіб, мені особисто здається, що така система реєстрації місця проживання, вона буде створювати набагато більше проблем, навіть ніж є на сьогоднішній день. Тому що зараз передаються всі повноваження щодо реєстрації від ДМС, від міграційної служби до органів місцевого самоврядування. Тобто з цим будуть пов'язані ще багато складнощів, тому що деяких населених пунктах реєструють центри надання адміністративних послуг місця проживання, деяких не реєструють. Ну, тобто тут технічно дуже багато буде моментів щодо започаткування всіх реєстрів цих, щодо передачі бази даних, тому що там є як паперова можливість передачі паперова, так і в електронному вигляді. Тобто ми будемо розуміти, що система в нас буде ще починати адекватно функціонувати, ну, довгий період, розкачуватись довгий період. По змінам, крім того, можна побачити, що немає якихось позитивних таких серйозних зрушень. Ми бачимо контроль, необхідність реєстрації в 30-денний строк. Добре, додали 20 днів, але це не міняє суті. Штраф, ну, адміністративне відповідальність за це залишається. Ми бачимо ті ж штампи в паспорті. Ми бачимо, по суті, вимогу повідомлення про своє місце перебування у будь-якому разі, навіть якщо ти тимчасово проживаєш більше місяця проживаєш або знаходишся в іншому місці. Ми бачимо питання ще, які стосуються також іноземців осіб без громадянства, це окрема категорія, тут теж потрібно більш ґрунтовно розбиратися, наскільки ці положення відповідають, ну, можна сказати так, є адекватним по відношенню до цієї категорії осіб. Ми бачимо про те, що реєстрація можлива тепер, ну, по даному порядку, наприклад, по довіреності, не тільки від законних представників, але й по довіреності, чого, в принципі, раніше не практикувалось. Ну, тут таке запитання. Як це, власне, буде виглядати? Тобто, це буде два штампи в паспорті про прописку і про реєстрацію, і обидва дійсні? Ні, це буде штамп про реєстрацію місця проживання, в принципі, як і наразі, ставиться у паспорт, але або якщо це ID-картка, то це буде дані, які будуть внесені в дану ID-картку, ну, тобто в систему. Тепер запитання щодо цього 30-денного терміну. Власне, оце якщо не попадуться, як можна попастися і як, власне, можуть доказати, що ти вже більше 30 днів знаходишся десь не за містом реєстрації?
Ну, знову ж таки, то сюди будуть підключатись скоріше за все. Якщо немає ID-картки, якщо це просто паперовий носій, то будуть скоріше за все підключатися міграційна служба, правоохоронні органи. Ну і плюс таки, можливо, буде працювати система, яка на сьогоднішній день, яку на сьогоднішній день намагається впровадити на категорію внутрішньопереміщених осіб, тобто це перевірки місця проживання. Ну, я особисто не виключаю таку можливість, тому що ми бачимо, до чого це все, можна сказати, йде. Якщо це ID-картка, то це відслідковується просто по, да, по реєстру, по даним. Якщо це безконтактний носій, то, в принципі, навіть і опитувати сусідів не потрібно, там можна чітко відслідковувати там місце знаходження особи в різних населених пунктах. У суспільстві постійно точаться суперечки щодо потрібності інституту прописки. Хтось вважає, що така норма необхідна, адже штамп у паспорті може допомогти так званим понаїхавшим ходити в лікарні без хабарів. З іншого боку, люди найчастіше орендують ось житло нелегально, а господарі з німного житла навряд чи будуть прописувати, реєструвати квартирантів у себе. У цій ситуації подібне рішення Кабміну взагалі є дивним, вам не здається? Дуже дивним. Насправді, ми якось через всі ці події в контексті соціального захисту внутрішньо переміщених осіб не закцентували увагу на дану постанову, але будемо з нею її вивчати більш ґрунтовно. На сьогоднішній день хочу сказати, інститут прописки – це взагалі ця пострадянська система, її потрібно ліквідувати, її потрібно реформувати справді, але не прикривати якимись такими нормами, які створюють видимість. Ну, справжню реформу. Давайте так спробуємо поглянути глибше. Я хочу сказати, що от на прикладі внутрішньо переміщених осіб, як на сьогоднішній день ось цей інститут прописки, ну, тобто ця реєстрація місця проживання в сьогоднішньому вигляді погіршує життя людей. Переселенці, наші громадяни, вони не можуть отримати всі соцвиплати, пенсії, допомогу там малозабезпечених сім'ям і тощо, без штампу міграційної служби на довідці переселенця. Тобто без такого місця проживання, без реєстрації місця проживання. Так, зрозуміло. Хоча такої реєстрації, хоча вже були зняті повноваження з міграційної служби щодо проставлення такої реєстрації. І в цій постанові ми також не бачимо ні слова про внутрішньопереміщених осіб. Це за те, що, в принципі, за що ми виступали, але ми бачимо, що на практиці будуть також створюватися цим багато перепон. Тому що одна сторона буде вимагати таку реєстрацію, міграційна служба буде відмовлятися від подібних повноважень. Далі. Це неможливість без довідки переселенця, яка, можна сказати, замінює цю реєстрацію. Ну, на даний момент є основною такого підтвердження місця проживання тут. Неможливо приймати участь у виборах загальнонаціональних, президентських, парламентських. Неможливо отримати адекватно банківські послуги, тому що, наприклад, кримчани, вони без довідки переселенця визнаються нерезидентами. Тобто це таке питання. Далі це медичні послуги. Це питання там перереєстрації транспортних засобів. І ще дуже-дуже багато. Це питання місцевих виборів. На сьогоднішній день саме через ось цей інститут прописки, саме через таку пострадянську систему в нас внутрішньопереміщені особи не змогли голосувати на місцевих виборах, тому що не було створено умов для того, щоб зрозуміло, надати їм право. За відсутності цього позбавлені певних благ і прав. І це можна прилічувати, такі приклади можна наводити просто безкінечно. Що підбиваючи підсумки, можна сказати, що людина, яка, наприклад, не говорячи про звичайних громадян України, громадян України, який вимушений був покинути домівку свою в Криму або на Донбасі, тут, якщо в нього є якісь проблеми з його реєстрацією, наприклад, її немає, або в нього якась інша реєстрація на підконтрольній території, він не може отримати всі
послуги, всі пільги, всю ту допомогу, яка розрахована для внутрішньопереміщених осіб, так як все підв'язується на сьогоднішній день під реєстрацію місця проживання. І ось це є основним, як кажуть, камнем приткновення між людиною і реальною допомогою, реальною підтримкою з боку держави. Ми виступаємо за те, щоб доступ до всіх благ, як соціальних, так і інших, він був для громадян абсолютно, можна сказати так, відкритий. І цей доступ не базувався на основній вимозі, саме наявності штампу про реєстрацію. Власне, те, про що ви говорите, у минулому році Кабмін вже зобов'язував переселенців повідомляти органи Державної міграційної служби про зміну фактичного місця проживання. Тоді правозахисники заявляли, що це дискримінує права людей, порушує міжнародні норми і Конституцію України. І, мовляв, така норма є штучним бар'єром між для отримання переселенцями матеріальної допомоги від держави. Тобто, фактично, за рік нічого не змінилося, правильно я розумію? А зараз ще трошки погіршилася ситуація. В кінці 2015-го були прийняті зміни до закону про внутрішньопереміщених осіб, за якими дуже довго боролися, де ліквідується ось ця роль міграційної служби в житті переселенців, можна сказати, щодо перевірки місця проживання. Але, як ми бачимо, політика уряду на сьогоднішній день, була минулого уряду, була така, що ці перевірки, вони є необхідними для отримання тих чи інших виплат. І на довідці, як вже зрозуміло, на довідці переселенці обов'язково вимагають штамп про реєстрацію від міграційної служби, що на сьогоднішній день неможливо, без цього штампу переселенці не можуть отримати соціальні виплати. Зрозуміло, Вікторія, чи тільки переселенці є найбільш вразливою групою, що постраждає від такого рішення? Ні, не тільки. Це ще така категорія, як громадяни, як трудові мігранти, які там переїхали 10-20 років з будь-якого куточку України, в тому числі Донецьку, Луганську, Криму, в Київ чи в інші регіони, де вони працюють, проживають, але не міняли реєстрацію місця проживання. За такими правилами, я розумію, це буде достатньо жорстко. Крім того, ми бачимо, що тут у цій постанові відсутнє тепер положення про реєстрацію місця перебування, тобто залишить тільки місце проживання. Місце перебування тепер тут висвітлюється лише для, як я розумію, лише для іноземців, осіб без громадянства. Крім того, питання з реєстрацією буде стосуватись також, як я вже казала, цих категорій осіб, іноземців, осіб без громадянства, які на законних підставах перебувають або проживають на території України. Тому що буде питання з реєстрацією дітей, з там продовженням, над отриманням будь-яких також державних пільг тут на території України, якихось послуг, якщо в них там немає, наприклад, цієї реєстрації місця проживання. Насправді, якщо ми не будемо працювати не буде політики для людей, тобто для того, щоб людям стало краще, але не, грубо кажучи, всій системі, то ми не зможемо зробити нормальну реформу, не зможемо нормально реформувати цей напрямок. Тому ми дуже сподіваємося, що дана постанова, вона буде імплементована, дуже раціонально, і підходи, які будуть застосовуватися при її імплементації, при подальшому реформуванні надання паспортних послуг, там реєстрації місця проживання, вони будуть дійсно проєвропейськими, будуть ґрунтуватися на демократичних засадах.
Знаєте, щодо цієї постанови, останнє запитання на сьогодні. Є певні застереження, що в неї є й певна корупційна складова. Тобто у постанові Кабміну йдеться про те, що при виявленні порушників щодо нормативно-правового акту, їх будуть спочатку попереджати, а потім штрафувати в межах від 17 до 51 гривні. Чи не стане це черговою корупційною кормушкою для контролюючих органів? Насправді все може бути. Ну, я не заперечую такого варіанту. Ми бачимо на прикладі там, да, ось обмеження правил ввезення товарів в Крим і вивезення з Криму, то що там дуже обмежений перелік товарів, які можна вивозити людям, і ми вже бачимо там реальну корупційну складову у цьому механізмі. В даному випадку, мені здається, що це буде, ну, можливо, не настільки критично, але ризик корупційної діяльності, звісно, є. Якщо ж, я ж кажу, це буде впроваджено в кращих традиціях нашої Давайте системи. Ще раз наголосимо на тому, що тему прописки і реєстрації треба ще доопрацьовувати і більш модернізувати і імплементувати в нашу країну, правильно? Наскільки я розумію, що це дуже важливо, але поки що не зроблено нічого. Так? Я хотіла б сказати, що процедуру реєстрації місця проживання особи потрібно допрацьовувати, потрібно імплементувати відповідно до кращих європейських практик. І така процедура реєстрації, вона повинна відповідати, по-перше, всім міжнародним нормативним документам, які з прав людини, національним законодавством, Конституцією України, і вона повинна ґрунтуватися справді на демократичних засадах і не порушувати, не обмежувати права людини. Що ж, Вікторія, дуже вам дякую. Дякую вам. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була юрист громадської організації «Крим СОС» Вікторія Савчук. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.